програма «Фейс-огляд» і я, Олеся Ніцевич, розповім, про що пишуть народні депутати у соціальній мережі. Поїхали! Розробив 30 законопроєктів, подав 300 поправок до законів, направив 68 депутатських запитів. Прозвітував про свою депутатську діяльність за 2018 рік Володимир Литвин. На своїй сторінці у Фейсбуці він повідомив підписників зі свого округу на Житомирщині, що понад півсотні разів він виступав на пленарних засіданнях Верховної Ради задля вирішення проблем регіону. Не гає часу і народний депутат Ірина Суслова, яка взяла участь у презентації звіту щодо моніторингу місць позбавлення волі. На своїй сторінці Ірина Суслова зізналася, що почути її, м'яко кажучи, засмутило. Те, що відбувається у тюрмах та ізоляторах – справжня катастрофа, пише політик. Відсутність медичної допомоги, блокування доступу до медичних карток, постійні приниження, катування та антисанітарія. Але ж місця позбавлення волі потрібні не для того, аби калічити душі і тіла людей, а для того, щоб дати їм шанс на усвідомлення злочину, шанс змінитися та почати нове, чесне життя. Парламентар Костянтин Яринич поділився, що на Кіровоградщині стартував новий проект «Вікна нашого міста» – інфраструктурна програма на встановлення енергозберігаючих вікон у школах та під'їздах. Дбаємо про тепло, дбаємо про життя, впевнений Костянтин Яринич. Не менш приємною новиною поділився і народний депутат Олег Медуниця. Він поширив допис про те, що державний авіапром інтегрується у світовий ринок. Зокрема, один зі столичних авіазаводів розпочав обслуговування авіаційної техніки марки «Боїнг». Науковці Львівщини мають нагоду отримати всенародне визнання, написав на своїй сторінці Любомир Зубач. Він розповів, що у Львові стартувала нова програма «Львівська система дослідників», завдяки якій буде складено рейтинг найуспішніших та найталановитіших науковців. Ті, хто його очолять, отримують грошові винагороди. Народний депутат тішиться такою ініціативою та сподівається, що у майбутньому подібні програми проходитимуть і по всій Україні. А парламентар Юрій Береза започаткував добру справу на Дніпропетровщині. Обдаровані діти регіону отримуватимуть нагороди. Таким чином народний депутат хоче заохотити дітей, аби ті гарно вчилися та розвивали свої здібності. Я впевнений, що така ініціатива здатна реально заохотити підлітків з невеличких міст та сіл до отримання знань, що потім будуть використані для розбудови української держави. Народний обранець Сергій Рибалка опанував роботу слюсаря. Політик відвідав Дніпровське вище професійне училище. У навчальному закладі працюють 96 викладачів, навчаються 1005 учнів. Найбільшою популярністю користуються спеціальності верстальника, рихтувальника та електрослюсаря. Сергій Рибалка написав, що отримав задоволення та позитивний заряд енергії від такої зустрічі. Ще б пак, праця облагороджує людину. Чи не так, пане Сергію? Всесвітній день радіо. Свято відзначається щорічно за ініціативи ЮНЕСКО з листопада 2011 року. Народний депутат Віталій Корщик привітав усіх причетних та побажав бути на хвилі добрих та позитивних новин. А от парламентар Артем Вітко зазначив, що це свято покликане нагадати людям про важливу роль засобів масової інформації та свободу слова. Осучаснений образ Кобзаря. У київському метро відкрилася виставка «Квантовий стрибок», присвячена українському поету Тарасу Шевченку. Такою новиною на своїй сторінці поділився народний депутат Гліб Загорій. Політик пише, що експозиція ілюстратора Олександра Грехова відкрита на станції метро Тараса Шевченка. Вона працюватиме до 10 березня. Організатори переконані, що виставка спонукатиме глядачів почитати більше про українського поета та його насичене життя, про яке не розповідають у біографічних даних шкільної програми. Хто не знає свого минулого, не матиме свого майбутнього. З таким висловом погоджується народний депутат Валерій Карпунцов та рекомендує своїм підписникам книгу українського мемуариста Олександра Брика «Тернистий шлях українського уряду». Тож гайда до книжкових крамниць. Парламентар Юрій Рибчинський нагадав, що окрім політики, він займається і музикою. На своїй сторінці він виклав відео з авторською композицією «Ні на грішній землі, ні в Едемі». Пісня присвячена Дню закоханих. Він побажав своїм підписникам кохати і бути коханими, радіти кожній миті життя, адже воно неповторне. Ти в пустелі джерела вода, ти мій вітер попутний південний.
Що потрібно людині для щастя? Свіжість дощу, ковток води, запах яблук. Так вважає народний депутат Олена Сотник. Це буденні, але такі важливі речі, які є у нашому житті щодня, попри достаток, посади чи місця. Ми самі часто не знаємо чи не усвідомлюємо, що у нас багато чого є, і дуже часто цього цілком достатньо, щоб бути щасливими. Я ж бажаю вам щастя, душевного тепла та удачі. Таким був весь огляд сьогодні. А ми продовжуємо стежити за віртуальним життям політиків. З вами була Олеся Ніцевич. До зустрічі!